Це оновлений спортивний майданчик на Трудовій 40 у Хмельницькому. Його облаштували на місці старого занедбаного. На сьогоднішній день йому виповнюється вже 30 років, як і цьому будинку. Вони будувались разом. Я ще пам'ятаю, як ми грали тут на старому майданчику, коли ще він був тільки побудований. Ми грали тут з дітьми в квадрати, ну, коли свою молодість. Але 20 років, майже 20 років, цей майданчик попросту він пустує. На облаштування спортивного майданчика на вулиці Трудовій 40 у Хмельницькому з міського бюджету виділили 826 тисяч гривень. Це мультифункціональний майданчик. Тут можна займатися футболом, волейболом, баскетболом, гандболом, тенісом. Тут сподобалось, що тут ворота хороші, бо в нас в спортивному залі маленькі вони, то тут великі. Тут не больно падати. Тут, коли впадеш, ну не така буде рана, як на асфальті. Таких мультифункціональних майданчиків у Хмельницькому наразі є три. Мешканці ближніх будинків, спортивної школи номер 1 будуть мати можливість займатися на сучасному спортивному майданчику. Буде можливість проводити загальноміські змагання. Майданчик обладнаний нормальними, сучасними баскетбольними конструкціями, футбольними воротами, зйомні стійки, які знімаються, да, для того, щоб проводити стійки волейбольні, да, для того, щоб проводити тренування і змагання з баскетболу і міні-футболу. У 2017 році на початку року виділили 150 тисяч гривень на капремонт. Прийняли рішення дофінансувати майданчик. Дофінансування було досить таки велике, то разом майданчик обійшовся 826 тисяч гривень. Вийшов дешевий, тому що ми виконали дуже багато конструктивних елементів, які вже були тут. Але можемо говорити, що будувати його з нуля то буде більше мільйона гривень. Грати на майданчику можна у взуті без шипів. На ніч він замикатиметься. До кінця року у Хмельницькому планують обладнати ще 5 спортивних майданчиків. Наталія Сідова, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.